Добровільно примусовий флешмоб вдячності окупантам розганяють у Криму. У пропагандистських роликах до 10-х роковин окупації розповідають про нібито безмежну вдячність жителів півострова за зведення нині покаліченого Керченського мосту, який окупанти використовують для перекидання військ, за трасу смерті Таврида, яка використовується з тією ж метою, а також за оновлене литовище Акмеджита, зачинене упродовж майже 2 років. Спробували залучити навіть кримських татар, але зголосилася лише ведуча підконтрольного окупантам телеканалу «Міллет» Зарема Сарли. На кадрах вона йде до головного довгобуду – Соборної мечеті, та чомусь до Олександро-Невського собору в Акмеджиті, добудованого під патронатом Владіміра Путіна. Так Зарема Сарли подякувала за роки окупації та, вочевидь, за репресії проти своїх співвітчизників. Кримських школярів закликають вступати до військово-космічної академії імені Можайського. Там готують кадри для повітряно-космічних сил Росії та зв'язківців. Представники Петербурзького вишу вже агітували у 54-й школі окупованого Ак-Яра. Випускників закликали пов'язати долю з військовою системою окупантів уже цьогоріч. Натомість обіцяють безмежні перспективи. Бесплатное трехразовое питание, одежда, все выдается государством. При желании после 3-го курса, если хорошо учишься, можешь съехать, жить вне общежития. Російські агітатори приховувати не стали. По завершенню навчання курсантів одразу розподілять по військових частинах. Серед кримських випускників охочих небагато, але є й такі, хто надихнувся після років мілітаризації, юнармії та військової підготовки у школах окупованого півострова. Надо, так сказать, долг родине отдавать. Патріотизм во мне некий присутствует. Росіяни систематично мілітаризують дітей, починаючи з маличку, відзначають правозахисники. Нині в Криму відкрито 128 кадетських класів, де готують близько 3000 дітей. Ще близько 30 тисяч школярів віком від 8 років загнали до парамілітарної організації «Юнармія», заснованої особисто російським міністром оборони Сергієм Шойгу. На окупованому півострові діють щонайменше 874 таких загони, за даними самих росіян. І це не рахуючи інші рухи – «Орлята», «Движення первих» і численні воєнізовані гуртки. Таким чином Москва готує майбутнє гарматне м'ясо, упевнені правозахисники. А подібна мілітаризація дитинства є черговим воєнним злочином Росії. Вантажний дрон «Сарана» відправиться на льотні випробування навесні. Принаймні на це сподівається адміністрація загарбаного росіянами Севастопольського державного університету, де розробили цей прототип. Стверджують, що він здатний нести до 90 кілограмів вантажів і боротися при цьому з сильними поривами вітру. Спершу розробники заявили, що «Сарану» створили, як не парадоксально, для допомоги сільському господарству, потім, що для роботи на узбережжях Криму, а врешті визнали військову мету розробки. Сподіваються використати такі дрони для доставки боєприпасів, медикаментів і навіть у якості станції радіоелектронної боротьби. Звісно, якщо 1,5-метровий апарат долетить до передової. Виш в Ак-Ярі, де розробили «Сарану», є базою з підготовки операторів дронів для окупаційного війська. Тамтешні фахівці також займаються розробкою морського безпілотника, нібито для вимірювання глибин. Кримського імама оштрафували на 8 тисяч рублів за проведення п'ятничних молитов. Окупаційний суд Іслям-Терека визнав Ісмаїла Юрдамова винним у нібито незаконній місіонерській діяльності. На засідання не допустили навіть кримців з громади, для якої служить Юрдамов, розповів його адвокат Рустем Кемілєв. Окупаційний суд також проігнорував пояснення імама, чому саме він уже більше 20 років проводить п'ятничні молитви у мечеті села Джумайлі. Сказал, что ему делегировали от народа это, ему тот имам, который есть, и он
в преклонном возрасте, он делегировал ему эти полномочия. Об этом Исмаил Ага четко и ясно довел свою позицию суду. Однако наши доводы, конечно же, не были услышаны. Я сподіваюся, що ми пройдемо ці труднощі та випробування з честю та гідністю. Окупанти склали протокол на імама Ісмаїла Юрдамова після обшуку в його оселі у селі Джумайлі Іслям-Терецького району. 13 грудня минулого року 5 озброєних автоматами силовиків вдерлися до його оселі за звинуваченням у незаконній місіонерській діяльності. Рідні припускають, що справжня причина переслідування – небайдужість до долі кримсько-татарського народу. Юрдамов постійно підтримує бранців на судилищах і публічно виступає на їх підтримку від імені громади Джумайлі. Мы народ, который борется друг за друга. Мы народ, который не оставит друг друга в беде. Собираемся и дальше будем собираться. Облаві у Ісмаїла Юрдамова передувало затримання іншого імама Залушти Юсуфа Аширова. Спершу йому теж закидали незаконну місіонерську діяльність, але врешті кинули до буцегарні на 2 доби нібито за хуліганство. Тоді представники Центру протидії екстремізму також цікавилися, чому кримці відмовляються підпорядковуватися окупаційному муфтію Криму. Присвоїти звання Героя України полеглому кримчанину Геннадію Афанасьєву закликали в об'єднанні родичів політв'язнів Кремля. Петицію на офіційному сайті глави держави, яка доступна за QR-кодом на вашому екрані, вже підписали близько 1300 людей. Президент відреагує на звернення, щойно набереться 25 тисяч голосів. Про загибель колишнього політв'язня Геннадія Афанасьєва біля Білогорівки на Донеччині стало відомо наприкінці грудня 2022 року. До Київської тероборони він долучився у перший день повномасштабного вторгнення. Служив у 130-му батальйоні територіальної оборони 241-ї бригади Збройних сил України. Ім'я фотографа та юриста Геннадія Афанасьєва стало широко відомим після його публічного виступу проти окупації Криму у 2014 році. Після цього ФСБівці затримали Афанасьєва за звинуваченням у нібито підготовці теракту. Після звільнення з російської неволі під час Великого обміну у 2019 році він продовжив боротьбу за звільнення усіх політв'язнів як активіст і спецпредставник Міністерства закордонних справ України. У Геннадія залишилася дружина, маленька донечка, мати та бабуся.